Одесі та Софії 12 година. Доброго дня вам, дорогі українці, в Україні та далеко за її межами. Ви слухаєте Іммігрантське радіо і в ефірі моя авторська програма «Місія», і я її ведуча Світлана Касьяненко. Друзі, в мене неймовірна гостя. Це Людмила Андріївна Порохняк-Гановська. Вона голова Національної ради жінок України, віце-президент Європейського центру Міжнародної ради жінок, доктор медичних наук, професор, лауреат конкурсу «Благодійник року» імені меценатів Тарновських у 2019 році. Я вас вітаю, Людмила Андріївна. Дякую, Світлана, я рада вас бачити, дуже рада знову бачити. Людмила Андріївна, давайте оце все, що я сказала, всі ваші ці активне життя, давайте розберемо його про вашу місію, що ви робите, бо ви робите дуже-дуже потрібні справи для України. І ось ви голова Національної ради жінок України. Скільки років, що ви робите, ви об'єднали активних жінок? Про що кричите, за що боретесь? Розкажіть, будь ласка. Ну, ти дуже так починаєш, так, як у нас зараз в громадських організаціях. Потрібно відразу сказати місію, візію, протокол. У нас просто мало часу. Так. Справа в тому, що я свою місію, напевне, з дитинства маю. Я виросла в родині, мій тато був хірургом. Я виросла в родині, в якій завжди обговорювалися проблеми охорони здоров'я. Тато був хірургом, він був торакальним хірургом, учнем Амосова. Ну, це дуже важка праця. І я з дитинства була до того готова. Я, ще будучи школяркою, їздила, татові допомагала, якщо тоді була така санавіація. Можна було сісти в літак або навіть гвинтокрил і летіти в село. Ну і часом він летів на операцію, це була ніч, і шукати там медичну сестру десь в селі, то він завжди мене піднімав, каже: «Людмило, поїхали, будеш сьогодні моїм асистентом». Ну, я десь, напевне, років з 15 я вже йому допомагала. І, звичайно, я пішла в медичний інститут. Я закінчила, я маю медичну освіту. А потім мене от почало дуже боліти, що в нас не так. От коли вже стала незалежність, коли ми почали вже їздити за кордон, і ми побачили, що у нас не така медицина. І ми побачили, як можна. Як можна. Так. І практично, я думаю, що я десь з 92-го року я займалася в Україні впровадженням сімейної медицини. І я дуже-дуже серйозно це... Ну, ми робили в рамках... Я працювала в організації, в міжнародній організації «Жіноча громада». Марія Михайлівна Драч, наша голова. І я мала там таку свою, якби, тему. Це був науково-видавничий центр «Адаптація». І я в цьому центрі намагалась якби донести і до наших можновладців. Я виступала і перед Кучмою. І коли був Янукович прем'єр-міністром, я виступала, і він навіть сказав, щоб йому терміново дали з цього приводу дані, що в Україні робиться. Тобто я говорила про те, що ми не можемо далі в тих умовах жити без розвитку медицини, медичної науки, і що нам потрібна сімейна медицина. І я дуже рада, що сьогодні вже є сімейна медицина. Вона трошки не така, як ми мріяли, але ми будемо намагатись її якимось чином відкоригувати і далі, щоб вона відповідала світовим рівням. І тому я вважаю, що якусь одну з своїх місій я вже виконала. Тобто я долучена до того, наша робота нашої групи. Ми багато видавали журналів. Ми видавали журнал «Доктор» спочатку, потім «Нова медицина», потім для медичних сестер «Медична сестра» у нас був журнал, і я вела передачу на радіо національному 4 роки «Сімейний лікар плюс». Ми переклали найкращий американський довідник сімейного лікаря на 600 сторінок, і ми його безкоштовно роздали сімейним лікарям в 2002 і в 2003.
третьому році. Колосальний труд. Тобто ми багато зробили. І ми доклали свою працю, свій ентузіазм, свою енергію до того, що у нас в Україні вже є сімейна медицина. Тобто якась частина в мене вже виконана. Але коли ми це робили, ми якось зовсім не врахували, що в Україні дуже багато маленьких сіл. І там, де велике село, там все нормально. Там є сімейний лікар, там є амбулаторія, і там воно більш-менш нормально. Але в Україні є місця, от, зокрема, Чернігівщина, де величезна площа, мало населення, населення в основному старшого віку. І дуже... немає навіть ніякого профілакторії, кабінету, нічого. ФАПи, багато ФАПів так зачинили, тому що ті села, які мають менше, ніж 500 мешканців, там вже не рентабельно мати ФАП. Зачинили ФАПи, а люди залишились. Наші люди, і наші старші люди, і наші жінки. І вони там же живуть, але вони не потрібні. І наші вдови залишились, яка живе одна, і ніхто до неї не приходить, і ніхто до неї не приїздить, і ніхто її здоров'ям не цікавиться, її життям. І оце мене почало дуже боліти. І нас почули. Хто почув? Почуло посольство України в Україні, Канади. І є така організація Світовий конгрес українців. І Світовий конгрес українців через Канадську українську фундацію і посольство України в Канаді нам профінансували. Вони спільно там більше-менше трошки дали гроші, профінансували. І ми в 10 малих селах Чернігівщини створили волонтерські групи. Ми створили групи волонтерів, які отримали, ми їм видали, це називається медичні прилади домашнього вжитку. Це не потрібно мати ніякої освіти для того, щоб виміряти тиск, поміряти цукор крові. Тобто ми їм кожному дали тонометр, глюкометр, пікфлометр, небулайзери, там електронні термометри, тобто дали їм комплект необхідного. І вони почали обходити своїх сусідів і виявляти, що, наприклад, от в Шестовиці, село на Чернігівщині, виявили більше ніж 30 родин, які не знали, що в них високий тиск. В когось з родини, чи навіть в двох членів родини, в Табаївці знайшли 3 родини, де було по декілька осіб, які мали підвищений рівень цукру в крові. Тобто це вже діабет. Так. І ці люди ніколи не міряли тиск, не міряли цукор, не звертались до лікарів. Але, звичайно, лікувати не можуть наші волонтери. Але вони мають зв'язок із сімейними амбулаторіями, і з районною лікарнею. І коли в селі Золотинка до волонтера прийшла жінка і каже, ти знаєш, в мене щось груди болять. Вона подивилася, зателефонувала. Каже, в мене підозра, що у жінки, яка до мене зараз звернулася, рак молочної залози. Що їй робити? Вони кажуть, так, завтра в такому-то кабінеті, на таку-то годину вона має бути. І ця жінка вже в село один раз на тиждень ходить автобус, 100 кілометрів від Києва. Один раз на тиждень, по середах ходить автобус. Жінка вже попросила сусіда, сусід її завіз, її прооперували, і вже минув, напевне, більше року. Виявили, врятували. Виявив волонтер, розумієте? І для нас це дуже важливо, тому що ці люди, вони повірили в те, що хтось думає про них, що вони комусь потрібні. Комусь потрібні. Але, ну, це, знаєте, це тільки початок, те, що ми зробили. Але в 10 селах, ми в кожне село поставили комп'ютер, з 10 сіл в 4 був інтернет, а в 6 ми провели інтернет. І вже оці наші волонтери, вони можуть вже по інтернету подивитися щось, що їх цікавить. Ми написали книжку «Довідник для волонтера». І ну, ми намагаємося такі речі якось трошечки зробити так, щоб люди не почували себе покинутими. Розумієте, вони все своє життя працювали на цю країну. Вони все своє життя створювали цю країну. І вони нікому не потрібні. Тепер вони нікому не потрібні. Так. І це настільки нас вразило. У нас є така ще одна подруга в Польщі. Це організація «Фундація Добра Воля». І там є така Аліна Добошевська. Вона дуже любить у людей питати про їх усну історію, особисту історію кожної пересічної людини. І ось ми зробили з нею разом
за допомогою нашої Міжнародної ради жінок, вони нам також надали допомогу. Ми зробили фільм «Вдовині села Чернігівщини». Фільм на 50 хвилин, якщо ви будете мати бажання, я вам його віддам, і ви можете його показати вашим слухачам, глядачам, про вдів. І там була навіть Наталя з Жеведя, яка пам'ятає 33-й рік. Це ж історія. Це ж історія. Це історії. Її ж не треба потім людям вишукувати, ось готовий ні, фільм. Це є історії наших людей, як вони жили, як вони не мали інформації з перших уст. Не мали де писати. Так. У них не було паперу. І тому одна з жінок розповідає, що вона вчилась писати на піску. І коли вчителька їй ставила двійку, вона після цього казала: «Ідемо зі мною в двір, я тобі покажу, як вмію писати». Вона брала паличку і писала на піску. Вона вміла писати на піску. Тобто, ну, надзвичайно цікаві такі історії. А з якими ви діаспорами взагалі співпрацювали? Знаєте, ми взагалі маємо меморандум. Ми його підписали в 19-му році, на початку 19-го року. Це той, що з Людмилою Денисовою? Ні, це ж інший меморандум. Ми підписали меморандум з Світовою федерацією українських жіночих організацій. І ми з Світовою федерацією українських жіночих організацій працюємо з початку нашого створення. Тому що вони фактично... Це також дуже цікава історія. А ну, давайте і цю послухаємо. І цю історію. Цікаво. Значить, так сталося, що... Я з самого початку. В 19-му році, коли УНР знаходилась в Кам'янці-Подільському, у жінок, які, ну, знали про світовий жіночий рух... У них... Ви кажете, в 19-му? Наш слухач думає... В 1919 році. В 1919 році. У жінок, які знали історію, знали досягнення світового жіночого руху. Це Зінаїда Мірна, це Людмила Черняхівська, Старицька, це такі світові жінки. Вони знали, що де робиться. І вони тоді запропонували створити в Україні Національну раду жінок для того, щоб стати членом Міжнародної ради жінок. І це було підтримано. І пані Софія Русова, пані Марія Грушевська і інші ентузіастки написали статут, зареєстрували в УНР цю організацію. І в Осло в 1920 році вступили в Міжнародну раду жінок. І це було, ну, таке, ну, надзвичайно велика така подія для українського жіноцтва. І пізніше, коли вже не було української держави, все-таки Національна рада жінок, вона дуже багато даних давала в світовий жіночий рух, взагалі в інші міжнародні організації про ситуацію в Україні, не тільки жінок, взагалі в ситуацію про Україні. Потім вас обрали вже. Ні, мене потім обрали. Я ще дві хвилиночки. Так, так. І потім, коли була замордована Ольга Басараб у Львові, і Софія Русова виступила, щоб потрібно покарати польську владу за те, що вони дозволяють такі катування в тюрмах. Угу. І тоді жінки, які також були жінки Польщі, також вступили до Міжнародної ради жінок, поставили питання, чому тут українки, тому що немає держави Україна. Угу. І в 1925 році в Вашингтоні на асамблеї Міжнародної ради жінок Україна була тимчасово вилучена з Міжнародної ради жінок як організація, Національна рада вилучена як організація, яка не має своєї держави. І коли вже у нас стала незалежність, це розповідає все про наші а нашу функцію Національної ради жінок перебрало на себе Світова федерація українських жіночих організацій, яка була створена в Філадельфії в 1948 році, і вже тоді Світова федерація повідомляла весь світ, що в Україні там діється і все, і вони якби представляли жіноцтво України на світовому рівні. Але коли вже стала незалежна Україна, перед тим головою Національної ради жінок Канади
була обрана жінка, вона була дружиною дипломата, а потім син її став віце-генералом Канади. І це пані Галина Гнатишин. І пані Галина Гнатишин в своєму заповіті написала, коли буде вільна Україна, я заповідаю певну суму грошей, щоб з України приїхала жінка на асамблею Міжнародної ради жінок для того, щоб могла знову Україна відновити своє членство в Міжнародній раді жінок. Що, яка жінка? І таку жінку обрали, і це була Марія Драч. А я в той час виконувала проєкт «Суспільство проти СНІДу», і в мене була, по цьому проєкту, в мене була запланована, ніколи не була за кордоном, от, в мене була запланована закордонна поїздка для того, щоб прийняти досвід, як в інших країнах є які заходи по попередженню СНІДу. І ми з Марією разом поїхали в Торонто спочатку. Нас там зустріли, якраз тоді пані Оксана Соколик була президентом СФУЖО. Зустріли нас СФУЖО, нас прийняли як рідних. Ми багато говорили, ми багато виступали в діаспорі. Потім ми полетіли з пані Орицею Сушко, полетіли в Отаву, де відбувся велика оця асамблея Міжнародної ради жінок. І канадська організація, Національна рада жінок Канади, якраз тоді говорила про те, що потрібно в Україні надати допомогу дітям, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І виникло питання, а чи є хтось, хто може підтвердити, як діти саме постраждали від Чорнобильської катастрофи. І я тоді, не будучи ні членом, і ще Україна не була членом, я кажу, я хочу, дайте мені слово. І так цікаво, вони подумали, що десь в якомусь 30 якомусь році колись був експерт, допущений до слова, який не був членом, і мені надали слово, і я розповіла про те, які проблеми у дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, в принципі, це було прийнято, і оце якраз була наша така перша зустріч, і нам там розповіли, як потрібно, які кроки наші повинні бути для того, щоб ми створили Національну раду. Тому що тільки якщо країна має Національну раду, тільки тоді її приймають в Міжнародну раду. І ми приїхали, і якраз чотири організації. Марія Михайлівна Драч, організація «Жіноча громада», пані Атена Пашко, дружина В'ячеслава Чорновола, організація «Союз українок», спілка жінок України, це пані Орлик Марія Андріївна, і Оля Кобець, як голова товариства імені Олени Теліхи. Оці чотири організації ми півтора року з'ясовували свої стосунки. Ми півтора року писали про ці наші статути. Це було дуже непросто, тому що цей статут повинен був, по-перше, відповідати статуту Міжнародної ради жінок, а по-друге, він повинен не суперечити жодному слову статуту наших організацій. Ми це зробили, і в 1999 році була якраз заснована Національна рада жінок України. І першою головою була обрана пані Голубєва. Тоді пані Ірина Голубєва працювала в Міністерстві сім'ї і молоді. І пізніше була обрана пані Кондратюк Тетяна, потім пані Людмила Яковлєва. І вже в 2014 році, якраз після Майдану, після цього у нас там така невелика криза була, тому що, знаєте, думки розходилися, так, все це, кожна людина мала якісь свої погляди. А скажіть, будь ласка, що то ще за історія? Я пам'ятаю, що ви поїхали в Італію і там десь промову таку зробили. А це не Віталію. Це на Мальту поїхала. Це одразу мене обрали. І в той самий день, це було 29 квітня 2014 року. І в той же день я сіла в літак, тому що мені потрібно було на Мальті бути присутні на асамблеї Європейського центру Міжнародної ради жінок. І я тоді сказала, тоді дуже була така цікава ситуація, там був
міністра закордонних справ Мальти, і він мене запитав, як ви ставитесь, от ви заходите в ці організації, і тут знаходяться жінки з Росії, як ви до них ставитесь? Я так підійшла до них, там були вони, сиділи їх двоє, я так от поклала руки і кажу, ми нормально ставимось до жінок Росії, ми негативно ставимось до політики Росії. І ми дуже сподіваємося, що жінки Росії також це зрозуміють і нам допоможуть. І потім ці бідні дві жінки Росії, вони по всій Мальті шукали журналістів, які це зняли, щоб вони це все вилучили, тому що вони говорили, що нам хоч додому не їдь після твоїх слів. От. Ну, я висловила, це була така моя думка. Але основне, я сказала, що жінки повинні мати доступ до всіх цих питань, до питань розв'язання конфліктів. І тоді прийняла рішення, оце наша асамблея, про те, що надати жінкам України доступ до розв'язання конфлікту, який у них виник внаслідок агресії Росії. І це вважалося, що це була перша фактично. Я мала на увазі таку історію, що ви так багато подорожували, так багато виступали, так їздили, що ви, напевне, забулися, що в Італії у вас також була така десь презентаційна промова, що ви розказали про українку, в якої коріння батько і мати, француз, і хто там іще. Це було оце дуже цікаве. Це було в Італії, але це вже було недавно, нещодавно, це було десь, напевно, в 17-му році. Я попросила слова, вони вирішували, де їм проводити наступне своє засідання. І я кажу, можна я вам розповім одну історію? В Україні 19 років Національною радою жінок України керувала наша видатна, абсолютно видатна жінка, вона і видатний педагог, і громадський діяч Софія Русова. Але батько Софії Русової був швед Лінсфорд. А мати Анна Жерве – француженка. Вона не мала жодної краплі української крові, але вона мала український дух. І я дуже хочу, щоб коли буде 100 років нашій Національній Раді, щоб ви приїхали до нас, і крім того, що ми пройдемося по Києву, де ходила Софія Русова, ми пройдемося по Чернігову, і нам навіть вдалося повісити, відкрити меморіальну дошку на Чернігівській бібліотеці, яку створили фактично подружжя Олександра і Софії Русових. І ми поїхали в село Олешню, де народилася Софія Русова. І таки вони почули і приїхали до вас, і все це зробили. І вони все це зробили. Але знову таки вони приїхали 19 травня. А 20 травня у нас була інаугурація нашого президента. Все перекрите було. А я їх поселила в готелі України, який знаходиться на Хрещатику. І ми не могли вийти. Я в 6-й годині прийшла до начальника цієї охорони і кажу, я вас благаю. Один автобус наш випустіть, нам потрібно почати. Асамблея наша розпочиналася на Хрещатику в приміщенні КМДА, в колонії залі. І я кажу, мені треба туди жінок. А він мені каже, я все розумію, у вас дуже серйозна місія, але ви зрозумієте мене. Зараз мені може дати наказ тільки Петро Олексійович Порошенко. А через 2 години мені може дати наказ тільки Володимир Олександрович Зеленський. Ідіть до одного чи до другого, хай вони обоє підпишуть, я інакше не можу. Ми добралися, ми пішки там, там недалеко. Якось ми все це перейшли, ці кордони перейшли, і все це розпочали. Потім поїхали в Чернігів, вони були вражені, що такі надзвичайно у нас міста, такі надзвичайно. А ви ж в травні привезли, коли все цвіте, все моє. Там були фантастичні екскурсії. А по дорозі ми ще заїхали. Я вам по секрету розкажу. Дуже цікаву річ. По дорозі мені підказали, що у нас в Броварах є трикотажна фабрика, де роблять трикотаж
з національними мотивами. І ми їхали якось так, води хотілося, все. Я кажу, слухайте, жінки, ми ще на нас вже чекає вечеря в Чернігові, але ви ще не хочете на півгодинки заїхати на трикотажну фабрику. Шопінг. Шопінг. Але в Чернігові в мене наші жінки з Швейцарії, з Індонезії, з Південної Кореї, з Франції, з Італії, з Іспанії, вони всі ходили в вишиванках. Вони є такі, а вони приїхали в вишиванках? Чи ви їм тут подарували? Ні, вони собі купили в цьому. Вони в броварах? В броварах вони собі купили такі сукні. І я після цього була... У нас ще була одна асамблея в Женеві, і я була дуже вражена, коли наша нова президент Європейського центру Міжнародної ради жінок, вона була в вишитій сукні наші українські, тобто, ну, вона француженка сама, тобто це дуже цікаво. Mm-hmm. От, так що такі ще бувають смішні історії. А скажіть, будь ласка, дуже цікаво, тому що коли ця жінки об'єднуються, взагалі ця потужна, ну, така потужна сила. Потужна. От ви 14 лютого цього року на День закоханих підписали меморандум із Людмилою Денисовою. Про що? Ми підписали меморандум про співпрацю в проєкті, який ми зараз виконуємо. Його підтримав цей проєкт, підтримало посольство Королівства Нідерландів в Україні, програма «Матра». І цей проєкт – доступ до верховенства права осіб, які постраждали від домашнього насильства. Оскільки омбудсмен багато займається питанням домашнього насильства, а ми зараз почали… І прав людини. І прав людини, а ми працюємо також в цьому проєкті, то у нас виникла необхідність об'єднати наші зусилля, тому що, знаєте, ми дуже любимо візуалізацію, ми дуже любимо щось показувати. І от зараз по цьому проєкту, я, на жаль, можливо, ви приїдете до мене з камерою і подивитесь, що у нас є в офісі, ви побачите, ми зробили стенд. Красивий великий стенд, який ми розвозимо по селах, по ОТГ, по районах, по областях. Ми в трьох областях працюємо – в Чернігівській, Черкаській і Рівненській. Там, де є дуже багато матеріалів, які можна просто прочитати, а такі також є кишеньки, де є матеріали, які людина може взяти собі, якщо вона хоче більш детально з ним познайомитись. І для того, щоб ми могли ці матеріали розповсюджувати, щоб нам допоміг в цьому офіс омбудсмена, а ми їм допомогли. От ми для цього підписали цей меморандум, і фактично від офісу омбудсмена і в всіх трьох областях, і в Рівненській, і в Черкаській, і в Чернігівській областях були представники з офісу омбудсмена. Вони вирішували якісь питання стосовно… Ну, вони вам допомогли? Ми працювали в одній команді. Ми нікому не допомагаємо. Ми приходимо і працюємо. Ми приїжджаємо, от, наприклад, от ми ще нещодавно були Гончарівськ. Бо в мене таке враження, знаєте, що ви така у вас антигеноцидна жіноча організація, яка супроти іде влади. Чи не так? Чи все-таки іноді в одну ногу з владою? Ми підтримуємо, ми дружимо з владою. Де щось не так, ми трошки поправляємо. Де щось не так, ми... А у вас немає цифр от людей, які потерпають від домашнього насильства? Це, мабуть, цифри сьогодні збільшилися в зв'язку з тим, що у нас військові дії? Ні, я вам все ці цифри скажу. Це більше 100 000 щороку є звернень. Але звертаються... Ну, переважно жінки. Менше діти, менше чоловіки. Старші люди звертаються. Але домашнє насильство – це така тонка грань. Розумієте, це домашнє насильство. Це місце, де тебе ображають, де тебе, можливо, навіть фізично, чи сексуально, чи економічно, чи психологічно. Найрідніші люди. І ти соромишся заявити про це? І ти соромишся заявити, тому ця цифра, вона нічого не означає. Так. І, по-перше, ти соромишся заявити, а по-друге, ти їм дуже легко пробачаєш. Він тебе сьогодні побив, а завтра
Він каже: Боже, я не знаю, як це зі мною сталося. Я ніколи цього робити не буду. А я цикл насильства. Воно так має бути. Він спочатку б'є кривдник, потім він іде стадія, де він відходить, де він пробачається. Потім накопичується. Накопичується, знову б'є. І оце все. І чим далі, тим оці стадія, де він пробачається, стає меншою, де він б'є більшою. Це дуже страшна ситуація, але дуже легко пробачаються. І тому фактично з 10 позовів, які вже навіть подані до суду, 9 позовів фактично не доходять, тому що приходить забирає заяву і все, каже: вибачте, у нас уже все в порядку, у нас сама краща в світі родина, а в нас діти, а в нас так. І розумієте, це дуже... А стало більше? Більше. А чому стало більше звернень? Тому що більше б'ють? Можливо. Людмила Андріївна, а ви родом з Вінниччини? Так, я в Вінниці народилася. А у Чернігові працюєте в Черкащині і на Київщині? А ми, знаєте, як, ми дивимось, де... А ще, вибачаюся, ви ще жили в Харкові великий? Так, да, 10 років жила в Харкові. А, 10 років. 10 років я завідувала кафедрою. Ми різні чи ні? Як ваше спостереження? Ми дуже різні. Правда? Ми дуже різні. Ми дуже різні. У нас є спільна якась одна така вісь, є спільна вісь, це наша Україна. Uh-huh. Але кожен розуміє Україну по-своєму. І кожен добра її бажає по-своєму. І це, розумієте, яка це... Яка вам найближче все таке? Ну, ви знаєте, от центральна, от київська найближче, найближче. Хоча я вам скажу, що на Харківщині, на Сході, там... Ну, якби там менше брешуть в стосунках. Там якісь люди пряміші, відкритіші. Якщо, наприклад, там десь на Західній Україні тобі тю-тю-тю-тю-тю-тю, це зовсім не означає, що це твій друг. У вас така гарна ще місія, бо ви жінок якось згуртовуєте і відстежуєте активних. І ось ви до мене прийшли із... орденами. Розкажіть про ці нагороди. Що це за нагороди? Як ви їх створили? Ви знаєте, ну, я вам хочу сказати, що організація наша, взагалі жіночі організації, вони, на жаль, в Україні не мають своєї спеціальної строчки, яка повинна була б бути в кошторисі України, вони не мають цієї строчки, що вони там їх потрібно якось підтримувати, що нічого цього немає. От. Ми виживаємо. От, слава Богу, нам дають, не завжди, але от зараз трошки почали давати проекти, тобто ми вже можемо трошки щось робити за ті гроші. От ми отож, про ці нагороди давайте скажемо. Що це за нагороди? Я вам зараз розкажу, чому ми дійшли до такого висновку. От кожна людина, яка нам щось зробила, яка була душею з нами, хай навіть недовго, але ми йдемо, а вона продовжує цю роботу далі. Яка дарує себе Україні. Якщо ми їй скажемо: ти така гарна, ти така хороша, розумієте? А у нас люди дуже люблять, коли їм щось віддати в руку. І от ми спочатку, оцей орден, він називається «Поступ миру та любові». От ми вважаємо, що від любові все повинно йти. Так, жінка і любов. Якщо людина це любить, якщо вона любить цю діяльність, вона це робить. Якщо вона любить цю родину, ця родина щаслива. Якщо вона любить своїх дітей, це найбільше, що вона може дати дітям, це любов. І тому от на тлі України такий поступ жінки. І це дуже красиві, поступ дуже красиві нагороди, якщо наші глядачі бачать ці нагороди. Я оцю пізнаю нагороду. Цю нагороду, я вам скажу, ця нагорода також має своє дуже велике таку історію. Нам перший наш проєкт, це був проєкт по впровадженню резолюції 1325. І ми це вперше почали працювати з Рівненщиною, тому що там не було ніякої діяльності, і ми вирішили, що ми попробуємо там зробити. І нам Український жіночий фонд нас підтримав. І це перший. І коли ми приїхали туди, ми побачили жінок-вдів. Ми побачили жінок, яких чоловіки, сини воювали в АТО. А вони тут проводили величезну роботу, розумієте?
Я не знала, як цим жінкам вклонитися, як цим жінкам сказати, тому що чомусь Чернігівщина найбільше давала тоді, можливо, пізніше інші області, Чернігівщина найбільше давала військових в АТО, дуже багато людей пішло, дуже багато не повернулися. Як їм сказати, як їм висловити? І ми отаке зробили, написали «Жінка, мир, безпека, 1325» і зробили отакий орден. І цим орденом ми нагороджували тих і жінок, і чоловіків, які сприяють безпеці жінки в Україні і безпеці жінки в тій зоні, яка у нас з'явилася, зона військова. І я так само пам'ятаю, коли я тобі вручала цей орден, це було в будинку вчителя, тоді організовувала Персанова Ірина концерт, і ти співала пісню, слова якої ти написала, сама сказала, що я слова цієї пісні написала на капоті автомобіля. Я пам'ятаю ці слова, я пам'ятаю слова цієї пісні. І ти, коли заспівала, а я сиділа, поруч зі мною сиділа жінка-психолог з Америки. Вона приїхала, і я їй кажу, я йду на концерт, пішли зі мною. Вона так. І я бачу, жінка-психолог з Америки не знала української мови. Ну, я трошки і так перекладала, скільки могла, ну, з пісню ж не перекладеш зразу. І я бачу, вона сидить і плаче. І я тоді, у мене якраз був цей орден, і я написала твоє прізвище на цій книжці орденській, і пішла на сцену і вручила тобі цей орден. Я дуже щаслива, що мене так ми помітили. Тобою... Ні, ну так я не помітила, я почула, я заплакала. Це не помітила, це серце моє відчуло. А оцей орден я хочу показати. Оце наших 38 волонтерів, які ми підготували в 10 селах Чернігівщини. Так само, закінчився проєкт. Ну і що сказати? Дякую вам, що ви в мене волонтерили. Люди душу вкладали в те волонтерство. От я зробила таке серцем, такий орден, і він називається, і звісно, волонтер здоров'я нас дуже за покликом серця. І нам треба ще й сказати ось про це. Це дуже орден, важливий. Це не орден, це є нагорода так. На конкурсі «Квітки цисик». Це я взяла срібну, у мене просто вже не було золотих, щоб вам показати. Вона дуже красива, тому що жіноча, ну вона може не зовсім жіноча, але на ній ще є камінчики. От. І тут є квітка цисик. Це наші дівчата, наша Іра Персанова, наша Таня Тарасова. Угу. Вони просто подумали, що це унікальна співачка, тому що вона фактично була в різних жанрах. Вона була і оперною співачкою, і джазовою співачкою. Вона і співала пісні народні. Вона хотіла українські народні пісні впровадити в цілий світ. Прозвучали ваші дівчата по всій Україні цим міжнародним конкурсом. Вони прийшли по Україні. Вони вже тричі були в нас в Іспанії, і на одному конкурсі перше місце отримала іспанка, яка співала українську народну пісню. Супер. Вони були в Польщі, вони були в Парижі, їх там підтримала консерваторія паризька, і вони були... І це все від вашої національної ради? Так, і все від нашої національної ради. І це конкурс, який ніхто нам не підтримав. Як ми викручуємо з нього, я не знаю. Де ми на це гроші шукаємо, не знаю. От благодійників просимо, хтось дає, хтось оплатив одному дорогу, хтось оплатив другому дорогу. Ви знаєте, я вам хочу сказати одне. Якщо є ідея, і це прекрасно, ну, вам знаєш. Же подобається те, що ви робите? Я цим живу. Я цим живу, мало це вся моя родина цим живе. Ви щаслива людина. В мене багато дуже є проблем, таких проблем, різних проблем. Але всі знають, що маму чіпати не можна, тому що у мами робота. Це робота моя. Я хочу, щоб в Україні була правдива інформація. Я хочу, щоб люди отримували правдиву інформацію і щоб можна було покращувати життя різних людей, в різних містах, в різних селах, різного віку. Мене зараз болить те, що у нас зараз під час карантину сільські діти не отримують такої освіти, як потрібно, не у всіх селах є нормальний інтернет і все. Мене це болить. Я
Мене болить те, що я була 2 тижні тому, я була в Рівненській області, знайшла село, де 2,5 тисячі мешканців. Але на 550 дітей школа, 207 дітей, у них дошкільного віку немає дитячого садка. І от я думаю, як і з якого кінця нам почати, щоб все-таки ну, допомогти їм створити. Ну, люди живуть в Рівненській області, в них 12 сімей, які мають більше, ніж 10 дітей. Я бачу, як ви цього хочете, я бачу, як ви цього прагнете. У вас є позаду дуже великий шлях, дуже великий досвід і організаційний, і сам факт праці, роботи, і у вас попереду скільки планів. Я впевнена, що у вас все вийде, те, що ви зараз собі напланували, а наразі наш час закінчено, вичерпано, і для вас ці 40 хвилин ефіру було дуже мало. Бо для такої багатогранної людини це дуже мало. Я вам дуже дякую за вашу прекрасну, неймовірну місію. Ви та жінка для мене, яка от стоїть над Києвом з мечем. Не зовсім горда, так. Красива. Не зовсім. Я вам так, дуже дякую. Світлана, за я дякую, вашу дякую, що запросила. Приходь до нас і подивишся, які у нас жінки. Подивишся на нашу фантастичну Яблонську, яка має... Вона була в мене була, в студії? Ну, вона говорила про свій рекорд. Ну, от вона молодець про така. Все. Про наша фантастична Зоя Ружин. А наші інші жінки... Я всіх знаю. У нас прекрасні жінки. І я дуже рада. І ми співпрацюємо з Кабінетом міністрів. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Так, обов'язково побачимося.